Як прожити на зарплату? За повідомленням Головного управління статистики в Донецькій області, у вересні середня заробітна плата по регіону склала 3551 гривня. Це практично на 16% вище, ніж у середньому по Україні. Найбільше заробляють у вугільній промисловості – більше 5 тисяч гривень. Далі йдуть працівники підприємств з видобутку корисних копалин, фінансисти та металурги. Як свідчить статистика, нижчу за середню заробітну плату отримують зайняті в сфері державного управління – трохи більше 3000. Найменше в регіоні отримують працівники рибного господарства. І про Слов'янськ. За попередні півроку розмір середньої заробітної плати в місті складає 2649 гривень. Це поки що менше, ніж у середньому по регіону.